І протягом сьогоднішнього дня до місця загибелі Ірини Фаріон люди приносять квіти та лампадки. На асфальті досі видно слід від калюжі крові. Щоб вшанувати пам'ять вбитої мовознавиці, українці облаштували стихійний меморіал. Як львів'яни відгукуються про Ірину Фаріон? Давайте почуємо. Чого ви нікого не боялися? Вона захищала українську мову, українську державу до останнього свого ходу. І тому поплатилася. Царство небесне і вічне пам'ять. Я нагадаю, що напередодні увечері невідомий у Львові скоїв замах на Ірину Фаріон. Він поцілив у мовознавицю, коли вона вийшла з під'їзду власного будинку. Куля влучила у скроню. Попри намагання лікарів її врятувати від отриманих травм, Ірина Фаріон за кілька годин померла в лікарні. Сьогодні вона з онуками мала виїхати на відпочинок до Болгарії. Вбивство ж Ірини Фаріон було неспонтанним. Правоохоронці переконані, що нападник готувався до злочину. Це підтверджують і свідчення сусідів убитої мовознавиці. Одразу після замаху вони сказали, що майже всі протягом тривалого часу бачили підозрілого молодого чоловіка. Ймовірний вбивця протягом щонайменше 2 тижнів чатував під будинком жінки. Основні ж версії, які розглядають правоохоронці на цю хвилину, це особиста неприязнь та громадсько-політична діяльність Ірини Фаріон. Поліція і прокуратура не виключають замовний характер убивства, також не відкидається і причетність російських спецслужб. Зазначу, що прощання з Іриною Фаріон відбудеться завтра о 19-й годині у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла. Попрощатися із мовознавицею зможуть усі охочі до 22-ї. Про це повідомила її дочка Софія Семчишин. Поховають Ірину Фаріон у понеділок на Личаківському кладовищі на центральній алеї неподалік від могили Володимира Івасюка.